Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я», генеральний партнер програми «Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до нашої гості. Сьогодні ми поговоримо про таке вкрай небезпечне захворювання, як грип. А отже, на мої і ваші запитання у програмі «Формула здоров'я» відповідатиме сімейний лікар, заступник головного лікаря з медичного обслуговування населення Тернопільського міського комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Надія Іванівна Боднар. Прошу знайомитись. Візитка. Боднар Надія Іванівна народилася на Дніпропетровщині. В 1981 році закінчила Тернопільську середню школу номер 14. В 1983 році вступила до Тернопільського державного медичного інституту, який успішно закінчила в 89 році. З 1990 року працювала в Тернопільській міській лікарні номер 2 дільничним сімейним лікарем. З 2003 року очолювала відділення загальної практики сімейної медицини в Тернопільській міській комунальній клінічній лікарні номер 2. З червня 2013 року обіймає посаду заступника головного лікаря з медичного обслуговування населення в Тернопільському міському комунальному закладі «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Заміжня, має двох синів і онуку. Надія Іванівна. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії. Ви сьогодні у нас вперше, сподіваюся, не в останній. Отже, мова сьогодні піде про грип. Що це за захворювання? Грип – це є гостра вірусна інфекція, яка характеризується сезонністю, характеризується тим, що уражає велику кількість населення, і тим саме, чим вона небезпечна, це те, що вона дає різні ускладнення, з якими боротися важко, а краще і легше попередити дане захворювання. Тобто небезпечна саме ускладненнями, так? Ця хвороба. Добре, які симптоми грипу? Симптоми грипу, от в народі іноді будь-яку застуду називають грипом. Це не зовсім вірно, тому що грип і застуда – це трошки різні речі. Але вже от саме ось це говорить про симптоми грипу. Тобто підвищення температури, кашель, нежить, те, що спостерігається при застуді, те саме спостерігається і при грипі. Єдине, що тут різний збудник. Добре. Симптоми, за якими необхідно лікуватися вдома? Серед усіх симптомів грипу і більш-менш безпечних і небезпечних є такі, які дійсно дозволяють пацієнту лікуватися вдома. Ну, я маю на увазі не самому лікуватися, а все-таки викликати лікаря. Під контролем лікаря. Саме захворювання, воно має таких три основних періоди. Перший період – це є так званий інкубаційний період. Він може тривати від 2-3 годин і до 2-3 діб. Це той період, коли людина сама ще не знає, що вона вже хвора на грип. Слідуючий період – це є катаральний період. Це саме той період, коли вперше з'являються перші ознаки захворювання. Це може бути нежить, це може бути біль в горлі, це кашель сухий, надсадний, це може бути печія в горлі, головні болі. І коли вже приєднується слідуючий період, третій, який ми називаємо інтоксикаційним періодом, тоді вже проявляються загальні захворювання грипу. Це і підвищення температури, і ломота в тілі, і загальна слабість, головні болі вже більш з такими стають постійними і сильнішими. Оце є основні ознаки грипу. І лише при отаких, як я назвала, ознаках, можна лікуватися вдома. Але під пильним наглядом лікаря. Добре. Симптоми, які вимагають термінової госпіталізації, чи є такі? Є такі симптоми. Якщо всі оці ознаки, які я щойно назвала, вони в основному тримаються 2-3 дні.
але з часом вони повинні послаблюватися. І якщо головні болі утримуються, на вершині головних болей виникає блювота. Або якщо температура 39 тримається, 30 хвилин після прийому жаропонижаючих не спадає, то це вже говорить про те, що є якась небезпека. Якщо з'являються симптоми легеневої недостатності, з'являється задишка, затруднене дихання, це теж дуже небезпечний симптом. Також іноді пацієнти наші звертають увагу на те, або коли приходить лікар, спостерігає, що є падіння артеріального тиску, це теж дуже небезпечний симптом. Саме оці симптоми, це є першим таким дуже серйозним дзвіночком для госпіталізації пацієнта. Зрозуміло. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, за цим номером телефонуйте нам у студію. Тема сьогодні надзвичайно важлива. Ми говоримо про грип. Говоримо з сімейним лікарем Надією Іванівною Боднар. Будь ласка, чекаємо ваших дзвінків. Надія Іванівна, якщо з'явилися ознаки грипу, які мають бути дії хворого і оточуючих? Ну, найперше, коли з'являються перші ознаки грипу, перше, що повинна зробити людина, так це не виходити з дому, а залишатися вдома. Якщо це дорослий, на роботу він не йде. Якщо це дитина, дитину не потрібно вести в садочок, не потрібно відпускати у школу. Людина має залишитися вдома. Слідуючи, що треба зробити? Треба в межах своєї квартири ізолювати хворого. Тобто йому треба виділити кімнату, йому треба виділити особисті речі. Це все для того, щоб не поширювати інфекцію і щоб ті, хто поруч з цією людиною, не заразилися грипом. Крім того, дуже добре, якщо коли вдома є в сім'ї багато людей, то хворій людині давати маску. Не здоровим, а хворим одягати маску, яка в якійсь мірі вона не захищає, але вона трошечки зменшує поширення цього вірусу по квартирі і менше є ризик заразитися на грип членам сім'ї. Нам телефонують з вашого дозволу. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Доброго. Будь ласка. Я хотіла запитати, мене цікавить, от які симптоми грипу вимагають негайного звернення до лікаря? Як на мене, будь-які. Так? Будь-які симптоми грипу, коли появляються, треба викликати. Але давайте ви перечислите, так? Угу. Піднімається температура, з'являється нежить, кашель, першіння в горлі, головні болі, ломота в суглобах, загальна слабість. Це вже є ті симптоми, які потребують все-таки консультації лікаря для вирішення подальшої тактики лікування пацієнта. Це ж не означає, що це вже грип, так? Це не означає, що це грип. Але грип так само починається. Починається точно з таких самих симптомів, як і багато інших вірусних. Тому, щоб не ризикувати. Щоб не ризикувати, треба все-таки викликати лікаря. Тому що сама людина ніяк не може не може розрізнити, де це є простуда, а де це є грип. Угу. Зрозуміло, добре. Ви сказали, що треба хворого ізолювати. Ізолювати. Виділити кімнату, особисті речі. Це що, від рушника до посуду? Так, цей рушник має бути свій. І постіль своя, кімната своя. Відповідно, і ложка, і горнятко, і миска – це все має бути окремо. І від сім'ї має бути ізольований. Ізольований, а доглядати хто має? Значить, доглядати члени сім'ї доглядають. Але одна особа? Я читала, що бажано, щоб одна особа. Так? Добре, нам телефонують. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання. Будь ласка, ваше запитання. Ми слухаємо вас, говоріть. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а що треба зробити, щоб не захворіти грипом? Надія Іванівна. Щоб не захворіти грипом? Ну, в даній ситуації я би радила, що все-таки треба вакцинуватися.
Окрім загальних, таких загальноукріплюючих протягом всього року міроприємств, тобто вживання овочів великій кількості, фруктів, які впливають на імунітет, які важливу роль грає в найважливішу, напевно. Найважливішу, так. Угу. От, все-таки в той період, коли ми прогнозуємо епідемію, перед епідемією все-таки треба вакцинуватися, зробити щеплення і захистити себе в якійсь мірі від цього захворювання. Щеплення – це є така річ, яка не гарантує те, що не захворіє людина на грип, але під час вакцинації створюється імунітет, виробляються в організмі антитіла, які грають вирішальну роль при контакті хворого з вірусом грипу. Зрозуміло. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. Доброго вечора. Будь ласка. Прошу сказати таке відповідь. Чим небезпечний грип? Прошу, Надія Іванівна. Грип небезпечний. Саме захворювання грип не є небезпечним, але небезпечним є його ускладнення. І небезпечним є те, що він може викликати загострення тих хронічних захворювань, які вже є в людини. А це може іноді закінчуватися і летально. Надія Іванівна, ви сказали, що бажано хворому маску одягнути. Так, як її часто треба міняти? Це має бути одноразова річ? Чи це так, може бути? Бажано. Зараз є в аптеці дуже багато одноразових масок, і ці одноразові маски можна закупити і ними користуватися. Їх треба міняти кожних 4-5 годин. Угу. Добре, якщо це марлєва, от з марлі пошита маска, ну так сталося, так. То як її часто треба прати, що її з нею робити? Таки, кип'ятити, точно, не кип'ятити? Так само її треба попрати і пропрасувати добре. Угу. Зрозуміло. Доброго вечора, ваше запитання. Ми слухаємо вас. Доброго вечора, хотіла би запитатися. Алло, добрий вечір. Ми слухаємо. Питайте. Де в Тернополі можна щепитися від грипу? Будь ласка. Щеплення від грипу можна провести в кабінетах щеплень, які розміщені на території поліклініки номер 1, поліклініка номер 2 і поліклініка номер 3. Там є кабінети щеплень, де проводяться щеплення. Але обов'язковою умовою є відвідини свого сімейного лікаря. Тобто лікар повинен оглянути людину і дати добро на щеплення. Щеплення. Дякуємо за дзвінок. Добре. Якщо з'явилися ознаки грипу, ми визначили, якими мають бути дії хворого і оточуючих. А от що лікує грип? Грип лікують противірусні препарати. Так. Оце єдиний засіб, який можна застосовувати і який дійсно лікує грип. Тобто противірусні препарати, вони впливають на розмноження вірусу в організмі, вони впливають, тим самим вони скорочують період хвороби і запобігають ускладненням. Але їх призначає? Їх призначає тільки лікар. Ми чуємо багато реклами, так, ми в аптеці маємо великий вибір. Але... Ви знаєте, ці препарати, які дуже багато є по аптеках, дуже часто йде реклама і багато цієї реклами. Але якщо добре прислухатися до цієї реклами, то в ній говориться, що це ліки, які можуть застосовуватися при грипі. Тобто це є допоміжні, це є різні комбінації жаропонижаючих антигістамінних препаратів і не більше. Ці препарати на сам вірус не впливають. Зрозуміло, нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, які препарати не варто приймати при перших ознаках грипу? Так, при перших ознаках грипу що не варто приймати? Не варто приймати при перших ознаках грипу антибіотики. Це, власне, те, що не лікує грип? Це, власне, те, що грип не лікує. Зрозуміло. Дуже часто наші пацієнти, не звертаючись до лікаря, думають, що якщо вони будуть приймати антибіотики, то з допомогою антибіотика вони або будуть лікуватися, або будуть запобігати ускладненням. Це неправильно. Добре, коли призначають антибіотики?
антибіотики все-таки призначають так, під час захворювання на грип, так? Призначають. В якому випадку? Тоді, коли вже грип ускладнюється бактеріальною якоюсь інфекцією. Це може бути пневмонія, це можуть бути отити, різні бактеріальні ускладнення, які виникають вже в ході грипу. От саме вони лікуються антибіотиками. Але це призначає лікар. Але це призначає тільки виключно лікар. Самому, так, самому не варто. А як це може зашкодити? Це може зашкодити тим, що антибіотик буде призначений не тоді, коли він потрібен, не той, який потрібен. А якщо тільки, власне, при грипі призначається антибіотик, то він не запобігає ускладненню. І коли це ускладнення виникає, антибіотики стають вже неефективними, і тоді треба буде прибігати до іншої антибактеріальної терапії. Для організму в цілому це не є добре. Зрозуміло. Є дзвінок, так? Доброго вечора. Ваше запитання. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, чи є протипокази до проведення щеплень від грипу? Будь ласка. Так, є протипокази. Протипоказом є реакція в анамнезі алергічна на вакцинацію проти грипу. Крім того, ми дуже часто питаємо наших пацієнтів, тих, які хочуть вакцинуватися, чи немає в них алергії на білок яйця або на гентаміцин, на неоміцин, тобто на ті складники, які входять в вакцину. Якщо такої алергічної реакції не було, то тоді можна сміливо приступати до щеплення. Крім, це є постійний протипоказ, якщо є реакція отака, як я сказала. Крім того, є ще тимчасові протипокази. До тимчасових протипоказів належать гострі захворювання під час планової вакцинації, під час того, як планується вакцинація, або якщо є загострення хронічних захворювань, які є в людини, і вони на даний час загострилися, це теж є протипоказом до вакцинації. Нам телефонують. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Будь ласка, де в Тернополі визначають вірус грипу? Вірус грипу можуть визначити тільки в санепідемстанції, в вірусологічній лабораторії. Зрозуміло. Беруть мазочки лікарі. Угу. Протягом 3-4 годин цей мазочок має бути доставлений в лабораторію, і тільки там в лабораторії можуть визначити вірус, який викликав захворювання. Оце мені цікаво. Беруть мазочки лікарі. Як це відбувається? Раніше ж такого не було? Ні, було раніше. Просто коли лікар іде і вже завідомо знає, що може бути... Тобто є епідемія? Так, є епідемія грипу. От тоді лікарі йдуть, беруть з собою спеціальні пробірочки, беруть забір, і зразу протягом, як я вже сказала, 3-4 годин вони мусять доставити цей мазочок в лабораторію. Інакше аналіз не покаже. Зрозуміло. Є дзвінок, так? Зірвався дзвінок, але мені підказують, питала жінка. Вона була на 8-му тижні вагітності, не знала, що вагітна ще, зробила щеплення і успішно захворіла за 3 тижні. По-перше, після щеплення імунітет виробляється через тиждень-два. Тобто думати про те, що це був грип, напевно, недоцільно, хоча сама вакцинація, вона не гарантує від захворювання, вона більше гарантує від ускладнень. А так як клініка будь-яких вірусних захворювань схожа з клінікою грипу, то, очевидно, це був не грип, а була чи аденовірусна інфекція, добре, чи вірус. 8 тижнів вагітності, і жінка не знала, що вона вагітна. І щеплення? Щеплення можна проводити і вагітним. В дуже багатьох випадках вагітним пропонуємо щепитися. А як не знала жінка? Ну, нічого страшного. Нічого страшного? Нічого, тобто страшного. Це не впливає, це так? Є дзвінок, мені підказують. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Будь ласка. Я працівник освіти, і мене цікавить, коли цього року слід очікувати епідемії, і в цьому зв'язку, коли найкраще щепитися? В цьому році епідемії, як такої, як от іноді буває, не прогнозується. Але підняття захворюваності на гостро-респіраторні віруси і на, в тому числі на грип прогнозують в основному пік на січень місяць.
Вакцинуватися, враховуючи те, що вакцина після щеплення, імунітет після щеплення вже формується на другий-третій тиждень, тобто можна починати вже. Надія Вань, а є вже випадки грипу в Тернополі? Ну, підтверджених ще немає. Бо я сьогодні, от, готуючись до програми, переглядала, там в пресі є в центральній одній області, є на сході України вже дуже багато випадків. До нас ще не дійшла. Добре. Групи ризику. Як уникнути зараження? Хто найперше може захворіти на грип? Ну, серед усіх осіб, які входять до групи ризику, ми можемо виділити таких дві основних категорії. Перша категорія – це група ризику по стану здоров'я, а друга група – це по своїй професійній діяльності. Угу. До осіб, які по стану здоров'я входять в групу ризику, належать ті люди, яких є хронічні захворювання. Це такі, як серцево-судинні захворювання, як захворювання бронхолегеневої системи, це цукровий діабет, це хворі з надлишковою вагою. В цю групу входять діти віком до 5 років і особливо до 2 років, а також особи старше 65 років. По професійній діяльності найбільшому ризику підлягають працівники, ну, найперше, це медицини, бо вони мають найперший контакт з хворими, це освіта, вчителі, вихователі, це громадське харчування, тобто ті люди, які мають великий контакт з великою кількістю людей. Угу. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. Доброго вечора, ваше запитання. Добрий вечір. Добре. Я би хотіла задати таке питання. От. Добре. Проводять вакцинацію від грипу. Скажіть, будь ласка, конкретно, чи це потрібно тільки дітям, чи старшого покоління, старшим людям, чи всім людям підряд? Будь ласка. Ну, вакцинація, вона не завадить нікому. А от групи ризику, які є, це особи, яким обов'язково треба робити щеплення. Давайте ще раз назвемо їх. Значить, до групи ризику, так як вже наша глядачка задала нам запитання, належать особи віком старше 65 років, так. Діти віком до 5, особливо до 2 років, хворі як на цукровий діабет, так з надмірною вагою тіла, хворі, в яких є серцево-судинні захворювання хронічні, а також ті, які мають захворювання бронхолегеневої системи хронічні. Зрозуміло, дякую, Надія Іванівна. Ми підійшли до такого вкрай важливого як ускладнення після грипу. Ви сказали, не так страшна сама хвороба, грип, як ускладнення після неї. Будь ласка, які можуть бути ускладнення, до чого це може призвести? Ускладнення можуть бути як з сторони легеневої системи, так і з позалегеневої системи. З сторони легеневої системи самими небезпечними це є різні види пневмонії. Іноді ті пневмонії закінчуються летальними випадками. А позалегеневі це ті, які також можуть мати наслідки не дуже хороші, це захворювання серцево-судинної системи, це найперше. От, які є небезпечними, які складно лікуються і які дуже швидко приводять до того, що декомпенсує людина захворювання. Добре, і до чого це може призвести? Це може, на жаль, призвести до смертельних випадків. Як відбувається передача вірусу грипу? До недавнього часу ми рахували, що вірус грипу передається повітряно-крапельним шляхом. Зараз вже є докази, що є ще один шлях. Це є контактний шлях передачі вірусу. А це не одне і те ж? Ні, це не одне і те ж, тому що повітряно-крапельна передача – це тоді, коли людина чихає, кашляє і виділяє слиз, виділяється краплинки слини під час кашлю, виділяються краплинки мокротиння, які в собі мають вірус грипу.
Цей вірус грипу літає в просторі, може зразу людина вдихнути його, а можуть краплиночки слизу осідати на будь-яких предметах, висихають і потім піднімаються разом з пилом в повітрі і знову ж таки небезпечно, знов є так? Повітряно-крапельний шлях передачі. Тут вберегтись зовсім неможливо, Надія? Можливо вберегтися від нього, якщо проводити щеплення, якщо в тих приміщеннях, де є хвора людина, дотримуватися санітарно-гігієнічних норм. Це, по-перше, часте провітрювання, часте вологе прибирання. Це теж перериває той ланцюжок, в якому закручується ось цей вірус грипу. Добре, і другий спосіб? І другий спосіб – це контактний. Тут слід зауважити, що виділившись в повітря, вірус може до 3 тижнів бути в активному стані. Тобто протягом 3 тижнів він може на предметах зберігатися і ним можна заразитися навіть через 3 тижні. Контактний спосіб – це коли хвора людина кашляючи прикриває рукою рот. На руках залишається дуже багато цього вірусу. І коли потискає руку комусь або візьметься за ручку дверей чи десь в транспорті, чи вдома іграшку візьме, переставить з місця на місце, тим самим він може залишити оцей вірус на тих предметах. І потім, коли здорова людина візьметься за ручку, чи візьме іграшку і потре випадково піднесе цю руку, на якій є вірус грипу, до обличчя, до рота, тим самим вона зразу може занести певну кількість цього віруса, який і стане причиною її захворювання. Тобто вдома це має бути постійне вологе прибирання? Постійне вологе прибирання. Хто має можливість, можна кварцувати приміщення, провітрювати постійно треба приміщення. Це зменшує концентрацію вірусу. А сама людина має мати хусточку або обов'язково маску? Має мати хусточку і бажано, щоб ця хусточка була одноразова. Тобто використав і викинув. Добре, викину. Або маска, так? І хвора людина маска, тому що здоровим маска практично дуже мало допомагає. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а чи можна прививатися від грипу, коли людина хвора хронічним пілонефритом? Будь так. Ласка. Так. Можна? Так. Це зовсім не шкода? Це не є протипоказом. Можна. Зрозуміло, добре. Що робити, щоб не захворіти? Щоб не захворіти, мабуть, окрім того, що здоровий спосіб життя, так вести? Вести здоровий спосіб життя – це одна із умов. Друга умова – це все-таки в передепідемічний період треба проводити вакцинацію. Обов'язково? Обов'язково. Добре, давайте про вакцинацію поговоримо більш конкретно. Вакцина сьогодні легко доступна, її можна придбати в аптеці, і це повинен робити кожен громадянин, так? Значить, тут може бути 2 варіанти. Перший – це коли людина сама купляє в аптеці вакцину і приходить до свого сімейного лікаря. Лікар оглядає, направляє в кабінет щеплень, і там проводиться щеплення. І є ще такі досить останнім часом поширені способи, коли людина по місцю роботи, керівник, керівництво закупляє вакцину, звертається до нас, і ми вже робимо щеплення цілому колективу. Як можна придбати вакцину? Надія Іванівна, що означає робимо цілому колективу? Це означає, що приїжджає лікар і оглядає всіх? Приходять до це нас, ж умова обов'язково, це так? Приходять до нас, тільки після огляду лікаря проводяться такі щеплення. Будь-де, якщо є на підприємстві медпункт, ми можемо виїхати на медпункт і в медпункті, в умовах медпункту провести це щеплення, але обов'язково після огляду лікаря. Виїжджає лікар, виїжджає маніпуляційна медсестричка,
яка обізнана, вміє виконувати цю маніпуляцію, лікар оглядає, дає дозвіл на вакцинацію і медична сестра проводить вакцинування. Але це проводиться тільки в умовах медичного закладу чи медичного пункту. Там, де є спеціальні кімнати, де є спеціальні умови для проведення щеплення. Цікаво це дуже. Наразі вам дякую, Надія Іванівна. Нашим глядачам нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі ТВ4 час реклами, але спершу цікава інформація від медичного центру. Не перемикайте. За хвилину-дві ми продовжимо. Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про простатит. Простатит – це запалення простати у чоловіків, котре виникає внаслідок інфекційного захворювання. Головні фактори, котрі призводять до простатиту – це малорухомий спосіб життя. Це зниження опірності організму або імунітету. Це переохолодження організму. Особливо це стосується чоловіків також ще в процесі того, що чоловіки багато, ми знаємо, займаються спортом. А саме перевантаження організму призводить теж до простатиту. Це захворювання також надзвичайно є типовим для спортсменів. Наступне, крім способу життя, котрі впливають на виникнення простатиту, ще впливають впередусім це інфекції. Отже, які саме інфекції спричинюють простатит? Це урогенітальні інфекції та торч інфекції. Урогенітальні інфекції, потрапляючи в організм чоловіка, в першу чергу уражають сечостатеву систему. Таким чином призводить до простатиту, призводить до запальних процесів в сечоводах, сечового міхуру тощо. А також є небезпечним тим, що якщо вчасно не приступити до лікування, то може призвести і до безпліддя. Симптоми простатиту. Передусім, це значне підвищення температури тіла до 38-39 градусів. Інколи навіть симптоматика відповідає, може навіть бути подібна до гострореспіраторного захворювання. Загальне зниження опірності організму та імунітету, що за собою може знову ж таки потягнути і інші захворювання та інші запальні процеси в організмі. А також простатит проявляє себе болем у області малого тазу, а також у паху. Також простатит проявляє себе больовими відчуттями під час сечовипускання. Простатит буває у декількох формах – у хронічній формі та у гострій формі. Коли ще простатит перебуває у гострій формі, він є чутливим до лікування, і якщо правильно або коректно правильно підібраний лікарем-урологом лікування, то може, звичайно, його позбутися. Але ж якщо простатит вчасно не виявити, або чоловіку лінь сходити до лікаря, або пройти діагностику так спеціально і лабораторну діагностику, то звичайно, що простатит переходить у хронічну форму. Хронічна форма, як і для будь-якого захворювання, чи інфекційного, чи будь-якого іншого, є надзвичайно небезпечна тим, що воно є нечутливим до лікування, є нечутливим до антибіотиків. Воно перебуває в організмі і може бути як задавнена форма, тобто при, як так мовити, призупинятися під дією лікування. І пізніше, якщо знову знижується опірність організму, або йде переохолодження, або знову ж таки нова інфекція потрапляє в організм, то простатит знову відновлює свої запальні процеси в організмі людини. І найнебезпечнішим захворюванням простати, звичайно, є онкологія. Оскільки доведено, що на сьогоднішній день надзвичайно великий відсоток чоловіків саме уражаються онкологією простати. І саме тому лікарі та спеціалісти рекомендують принаймні раз на рік пройти так званий аналіз простатоспецифічний антиген, це тобто діагностика простати на онкологію. Наша лабораторія пропонує ряд досліджень для профілактики запальних процесів простати. А саме, принаймні раз на рік ми рекомендуємо та лікарі рекомендують чоловікам проходити наступні дослідження. Це загальний аналіз крові з показником обов'язково РОЄ, котрий продемонструє про запальні процеси в організмі людини. Наступне – це загальний аналіз сечі.
Наступне – це простатоспецифічні антигени. Надзвичайно важливий онкомаркер, котрий необхідно проходити принаймні раз на рік, щоб уберегти себе від небезпеки онкології. А також здати аналізи на виявлення урогенітальних інфекцій в організмі та торч інфекції. Всі ці дослідження та багато інших ви можете пройти в нашій лабораторії. Міцного вам здоров'я! Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 20. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. Розмова сьогодні надзвичайно цікава. Ми говоримо про таке надзвичайно потужне, так, Надія Іванівна, і небезпечне захворювання, як грип. На мої ваші запитання відповідає Надія Іванівна Боднар, сімейний лікар, заступник головного лікаря з медичного обслуговування населення Тернопільського міського комунального закладу «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Надія Іванівна, умови зберігання і транспортування самої вакцини існують? Існують. Будь ласка, розкажіть про це. Вакцина вимагає дотримання певних вимог до її транспортування. Основною вимогою це є дотримання холодового так званого ланцюга. Тобто вакцина має зберігатися при температурі не вище 8 градусів. Так. Іноді виникає таке запитання, як же ж з аптеки транспортувати цю вакцину до того закладу, де буде проводитися. При температурі, так, плюс на при вулиці, так? При температурі плюсовій на вулиці. Дуже часто, коли люди звертаються до аптек, їм в аптеках дають так звані холодові елементи. Холодовим елементом може бути будь-що. Навіть звичайна пляшка пластмасова з водою перед тим в холодильнику охолоджена або навіть частково заморожена, вона вже може слугувати в певній мірі нам холодовим таким елементом. Якщо треба транспортувати цю вакцину, ну, недалекий простір. Холодовий елемент забезпечує саме оцих от не вище 8 градусів і убезпечує нас від ускладнень, які можуть виникати вже від самої вакцини, яка зберігалася неправильно. Uh-huh. Якщо є такі випадки, коли велику кількість вакцини закупляє певне підприємство для своїх працівників, в нас в нашому лікувальному закладі є спеціальні сумки-холодильники, які також можна використовувати для транспортування. Можна звернутися до нас, і ми допоможемо такою сумкою-холодильником. Скільки може зберігатися вакцина? Взагалі вакцина, термін придатності її рік. Минулорічна не? Минулорічна вже в цьому році. Міняється склад? Так. Так? Так, міняється і склад, і термін її дії, тобто більше, ніж рік, якщо вже є від дати виготовлення, цю вакцину не можна застосовувати. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, яку вакцину використовує зараз, мається на увазі країна-виробник? Зараз в нас використовують німецьку вакцину і французьку. Тобто вони якісні? Вони якісні, вони безпечні. Хороші, безпечні. Дуже часто ми саме цих виробників вже застосовували вакцини і не було жодних ускладнень і бачили певний ефект від цієї вакцинації. Надія Іванівна, у зв'язку з грипом існують міфи про цю хворобу. Я знайшла 10 таких. Прошу вас або їх розсіяти, або підтвердити. Можливо, це правда. Отже, міф перший. Щеплення від грипу може призвести до хвороби. Чи це є правдою? Ні. Ні, це не правда. Щеплення від грипу ми робимо для того, щоб не хворіти і щоб не було ускладнень. Нема сенсу колоти ту вакцину, яка може привести до... Добре, але ви казали, що захворіти після щеплення людина може. Може, але якщо навіть але їй не загрожує...
навіть якщо імунітет в людини такий, що вона захворіла, то це захворювання, скоріше всього, буде в якійсь стертій формі або в легкій формі. І не буде ускладнень, що найважливіше, чим категорично важкий грип. Так? Так. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якщо людина хвора хронічним васкулітом, чи не є щеплення проти грипу вакциною? Протипоказом, ні, так? Ні, я розумію. Є протипоказом. Угу. Я можу сказати, що протипоказом до щеплення є тільки реакція на саму вакцину в анамнезі. Угу. І алергічні реакції на неоміцин, гентаміцин і білок. Зрозуміло. Добре. Міф другий. Лікувати грип абсолютно даремно. Все рівно хвороба пройде сама собою. Ну, вона пройде, але ускладнена. Вона пройде. Єдине, що може ускладнитися. Зрозуміло. Добре. Міф третій. Антибіотики при захворюванні на грип ніколи не зашкодять. Ні, це якраз неправда. Їх не потрібно застосовувати, тому що вони користі не принесуть, а іноді є випадки, в яких вони і приносять шкоду. Так, яку? Якщо виникає ускладнення, лікувати таке ускладнення на фоні попереднього прийому антибіотиків стає значно складніше. Зрозуміло. Добре. Міф четвертий. Якщо температура хворого на грип підвищена, слід її негайно збити. Ні, температура – це один із чинників, які найбільше впливають на вірус грипу. Якщо в дорослих температура нижче 38,5, її збивати не потрібно. Не 38, а 38,5. 38,5. 38 температура – це у діток віком до 5 років. Угу. Так, якщо вона вище 38, тут вже треба застосовувати жарознижуючі препарати. У дорослих тільки, якщо вона вище 38,5. На фоні такої температури спрацьовують всі захисні механізми організму. Починає вироблятися власний інтерферон, який є самим найкращим чинником в боротьбі з вірусом. Так що температура в таких межах – це є ваш союзник. Допустимо, так? Допустимо. Союзник, добре. Після початку, п'ятий міф, після початку епідемії вакцинацію проводити вже пізно. Чи це так? Ні, не зовсім. Не зовсім так. Можна в деяких випадках проводити вакцинацію. Можна. Добре. Шостий міф. Щеплення збереже від грипу на 100%. Від самого захворювання на 100% не вбереже. Вбереже від ускладнень, у того страшного так результату. Добре. Міф сьомий. Людям, що страждають серцево-судинними і іншими хронічними захворюваннями, вакцинація протипоказана. Показана вакцинація. Показана? Так, вакцинація показана. Показана. Значить, це міф. Добре. Вітаміни, цибуля, часник, інші народні засоби врятують від грипу. Міф восьмий. Від грипу вони не врятують, але вони допомагають в симптоматичному лікуванні. Вони пом'якшують ті симптоми, які є такими виснажливими при грипі. Добре. Дев'ятий міф. Чим довше перебуває на свіжому повітрі людина, тим менше ризик захворіти на грип. Чи це так, Надія? Ні, це не зовсім так. Це не зовсім так. Якщо людина знаходиться в місцях, де є скупчення великої кількості людей, і серед них є багато хворих, скажімо так, то навіть це не вбереже. Добре, як немає великого скупчення людей, якщо але там немає, були хворі, оті частинки в повітрі вже літають, про які ви розповідали. Можна там їх і підхопити. Можна? Так. Тобто? Бачите, як все-таки небезпечно трохи, так? Якщо при застуді відразу прийняти препарат противірусний, швидке одужання гарантоване. Чи це так? Десятий міф. Ну, можна сказати в якійсь мірі і так. Тому що якщо зразу взяти противірусний препарат, то різко зменшується розмноження віруса в організмі. А це є такий благоприємна ознака. Тобто це ознака, яка говорить про те, що захворювання закінчиться значно швидше і швидше всього не буде ускладнень. Угу. Але
цей препарат мусить призначити лікар? Мусить призначити тільки лікар. Зрозуміло. Добре. З міфами ми розібралися. Тепер на нашому сайті, от ми тему програми висвітлили, питання є до вас. Грип у дітей. Наскільки це складно, небезпечно і чим це страшно? Складно і небезпечно тим, що маленькі діти, особливо до 2 років, до 5, вони входять в групу ризику по захворюванню на грип, і не тільки по захворюванню, а по ускладненнях. І, відповідно, батьки повинні бути насторожені, повинні створити всі умови для дитини, щоб найперше вона мала якомога менший контакт з великою кількістю осіб саме в період, коли прогнозується епідемія. Оце обмеження контакту – це є один із методів, яким можна оберегти свою дитину від захворювання. Добре. Вагітність і грип. Ще є таке запитання в нас до вас на сайті. Грип, він небезпечний для мамів майбутніх, для вагітних жінок, тим, що він може, знову ж таки, давати ускладнення як по стану здоров'я вагітної, так і може впливати на стан плода. Знову ж таки, всім ми радимо робити щеплення. Чи можна робити жінкам щеплення? Вагітним робити щеплення можна. Тією самою вакциною? Є вакцини, які можна приміняти після певного терміну вагітності, а є вакцини, які протягом всієї вагітності можна приміняти, але тільки коли чітко видно ризик ускладнень. Зрозуміло. Ці вакцини призначає лікар вагітним жінкам, так? Тільки лікар вирішує питання лікар? Вакцинації. Сімейний? І сімейний лікар, і акушер-гінеколог, якого спостерігається. Тобто це має вагітна бути. Так. І ми говорили про це, але от є на сайті, мусите протипокази до вакцинації, до щеплення. Протипоказами до вакцинації є алергічні реакції в анамнезі на вакцини. Ту, яка буде застосовуватися під час даної вакцинації в цей епідемічний сезон. Крім того, якщо є у людини алергія на білок яєчний або на такий препарат, як гентаміцин чи неоміцин, це є протипоказом до вакцинації. Крім постійних, це є постійний протипоказ, крім постійних протипоказів, є в нас протипокази тимчасові. До тимчасових належать гострі захворювання на той час, коли планується вакцинація, або загострення хронічних захворювань, тих, які є вже давніше були у даної особи, і на час вакцинації по тій чи іншій причині виникло загострення цих хвороб. Вакцинацію в такому випадку треба просто відкласти на той період, коли минеться захворювання, загострення. Так приємно, що у нас сьогодні у студії сімейний лікар. Ми так багато дізналися і про захворювання на грип загалом, і про те, як це відбувається у дорослих, і чим це загрожує дітям. Надія Іванівна, дуже вдячна вам. Маємо кілька хвилин до закінчення програми. Прошу вас підвести підсумок нашої зустрічі. От грип, населення Тернополя. Я хочу звернути ще раз увагу, що зараз саме найвища пора, щоб провести щеплення. Найкраща пора. Так. Я хочу побажати всім здоров'я, щоб були здорові всі тернополяни, щоб якомога менше доводилося їм звертатися до нас, до медиків, з приводу цього такого захворювання. Ну, але якщо вже станеться так, що захворіли, не виходьте з дому, запрошуйте своїх сімейних лікарів до себе і разом з сімейним лікарем вирішуйте, як ви маєте себе вести під час цього захворювання і чим лікуватися. Надія Іванівна, мені залишається вам подякувати, справді. Як на мене, розмова була сьогодні дуже потрібна, дуже, бо ми дізналися дуже багато конкретних і чітких речей про те, як себе поводити під час епідемії грипу, не тільки під час епідемії, як зарадити, як себе вберегти, як себе полюбити трошки. Правда? Я бажаю успіхів вам. Запрошую вас до нас знову. Дякую. Шановні телеглядачі, нагадую вам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка «Мікроскопія».
мікрохірургії Ока Медікус. Я дякую вам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки і, прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії Ока Медікус.